Він усьому голова, каже народна мудрість. Адже незамінний атрибут застілля, як повсякденного, так і святкового. Так, мова про хліб. Це два популярні хліба. Це буде цільнозерновий пшеничний на заквасці домашній, а це буде домашній також мультизерновий. Він буде цільнозерновий пшеничний з додаванням насіння соняшника та кунжуту. Також буде на заквасці. Який вам більше до вподоби? Майже сотня найменувань хлібобулочних виробів власного виробництва, стильний дизайн та привітні продавчині. Такий він сучасний хлібний. Тут можна розгубитися від асортименту, аби обрати до смаку. Є домашній, є цільнозерновий домашній з насінням соняшника та кунжута, бездріжджовий, білий різаний, житньо-пшеничний на заквасці. Ну, у нас великий асортимент хліба, батони, булочки, круасани, які ми тут на Яроцьки випікаємо. Все свіже. А це саме серце пекарні. Тут у цеху народжується хліб. У мене є комп'ютер, програма, там все. Вся рецептура введена, починаю, беру муку, просію муку в цьому і туди даю в чан, оскільки треба, бо в мене є програма. Даю в чан, потім дивлюся температура, ну то залишимо, який хліб, там, ну, там є температура, все, є такі, що 28 можна виняти, є 4, ну, до того, я без дріжджів, то кожна температура по-разному. Готове тісто важать і формують. Важимо батон, потім його скручуємо на машинці, даємо в розтойку. До пекаря. У спеціальних печах хлібобулочні вироби випікають. До прикладу, це подова піч. Посадкова температура тут сягає 250 градусів. За один раз до 160 хлібин на виході. Тут у нас зараз випікається висівковий хліб. Ми зробили порізи, дівчат заформували, дали в розтоючку. Він там набрав свою нормальну форму, накис. Ми зробили порізи певні і посаджали його в печку. Після того ми що? Він запікається, дається пара, щоб він трошки об'ємніший став і такий глянець буде. І потім певний період потрібно відкривати от печку, як вона зараз відкрита. Точно відкривається шлюз. Щоб його просто не розірвало, ми виганяємо воздух. Це буквально займає 2 хвилинки. Зараз я вам покажу і потім закриваємо. Півгодинки він печеться, ми його відправляємо. Остудитися на вулицю у сітку. І потім, відповідно, він йде вже до наших споживачів. Поруч є роторна та статична печі, які використовуються згідно з технологією. Але сучасне обладнання, якісні інгредієнти, рецептура, контроль за процесом та працьовиті руки – далеко не все, що потрібно, аби хліб смакував. Складного нічого немає. Потрібно просто любов додати до праці. У нас команда здорова, ми стараємося, працюємо над хлібчиком, щоб кожен хлібчик був одинаковий, об'ємний і смачний. І найбільше нас радує, напевно, то, що споживач дякує завжди і приходить знову і знову за нашим хлібчиком. Це нас дуже радує. Тістоміс гарно замісить, ми його красиво сформуємо, пекар гарно спіче. Хороший настрій, хороша атмосфера в колективі. Залог успіху. Секрет випічки смачного хліба, звісно, є, але нам його, ясна річ, не озвучили. А от про етапи технологічного процесу розказали. А все починається... Замовлення. Це як Іра ходить на базар. Вона знає, що їй треба приготувати. Вона написала собі списочок, пішла, закупила. Наскільки їй потрібно там порцій, вона знає, скільки гостей до неї прийде. Фактично це формування замовлення. Потім вона приступає до його виробництва. Спершу вона там відважує порційно. Потім вона це змішує, потім вона це, ну, придає собі форму, це про тебе все розповідає, до речі. І все потім випікає. Одинаково. Є різні технологічні процеси, від замісу до випікання проходить у кожного хліба там свій певний технологічний режим. То від там від 40 хвилин до доби. Пекарською справою пан Роман займається вже 23 роки поспіль, а досвіду набирався ще в батька, який керував пекарнею. До викликів воєнного часу відноситься з оптимізмом. Показав, наскільки ми ефективно працюємо. Того, що, ну, якщо підприємство працює і трохи є якісь збої, то це, ну, це нормально. Ну, підприємство має на це зреагувати, прийняти швиденько рішення і працювати далі.
Після шокового стану перших днів війни довелося адаптувати бізнес, каже пан Роман. Серед основних питань, які потребували вирішення, порушена логістика, пошук постачальників основних складових, мова про борошно, сіль, цукор тощо, а також пальне, адже доставляють хліб по всьому Закарпаттю. Закарпатська область – це одна з найбезпечніших областей на Україні. І ми працюємо, але однозначно напруга це є, ми живі люди, і саме тяжко, коли ти розумієш, що ти не розумієш, коли кінець. Однозначно це є хаос, однозначно довгострокових якихось планів ми не можемо класти. Ну, я особисто їх не ставлю, тому що я не зовсім впевнений в наступному дні. Хоча розширення і закупівлю обладнання, вона проїсходить. В цьому році ми робили оновлення вже певних там технічних, і зараз буде закуплятися от буквально через місяць там часткова лінія, досить дорогостояча. Бо потрібно рухатися, в будь-якому випадку треба рухатися. Зіткнулися із браком кадрів, адже частина персоналу пішла на фронт, дехто виїхав. Наразі на фірмі майже сотня людей, усі офіційно працевлаштовані. Підприємство працює у прозорій площині, годує закарпатців та гостей краю, платить податки, підтримує Збройні сили України і в такий спосіб міцно тримає свій фронт тут, у тилу.